Розділ четвертий. Як скрипаль італієць з Біока нахвалявся запроторити пана синобира в контрабас, а референдарій пульхер не міг дістати посади в Міністерстві закордонних справ. Про службовців митниці та затримані дива для хатнього вжитку. Як Бальтазара, було зачаровано за допомогою головки ціпка. Бальтазар сидів на високому оброслому мохом камені в лісовій глушині і замислено дивився вниз у яр, де поміж скель та густих чагарів пінився й шумів струмок. Темні хмари сунули по небу і зникали за горами шелесть дерев і дзюрчання води звучали немов глухе скавуління, до якого іноді домішувався крик хижих птахів, що зіймалися з темних хащів до високого неба і линули слідом за хмарами. Бальтазарові здавалося, ніби він у дивних голосах лісу вчуває жалібні скарги природи, ніби він сам мусить Потонути в тих скаргах, ніби вся його істота, це тільки почуття найглибшого нестерпного болю. Серце його мало не розривалося з туги, і, коли з очей полилися рясні сльози, йому видалось, ніби духи лісового струмка виглянули з води, простягли до нього білі руки з хвиль, щоб затягти в прохолодну глибину. Коли це десь іздалеку долинув чистий веселий звук ріжка і трохи звеселив його душу. В ньому прокинулась невимовна туга і водночас солодка надія. Він озирнувся навкруги, і, поки лунав ріжок, йому здавалося, що зелені лісові тіні вже не такі сумні, шум вітру, шепотіння чагарів не таке жалісне. Немов настрій його вилився в слова, ні. вигукнув він, схопившися з місця і радісно глянувши вдалину, ні. Ще не всі надії згасли. Певне, тільки те, що якась похмура таємниця, якісь зловісні чари вдерлися в моє життя, але я зламаю ці чари, хоч би мені довелося навіть загинути, коли я захоплений. Переможений почуттям, що мало не розривало мені груди, освідчився нарешті любій, солодкий в коханні, то хіба ж не прочитав у її очах, хіба не відчув у потиску її руки своє щастя? Але як тільки з'являється той проклятий малий виродок, усе її кохання переходить до нього. Вона не зводить з мерзенної потвори очей. І як тільки клишоногий малюк наблизиться до неї або хоч торкнеться її руки, з її уст вихоплюються тужні зітхання, тут мусить бути захована якась таємниця. І коли б я вірив у безглузді бабські казки, то сказав би, що малюка зачаровано, і він, як то кажуть, наводить на людей ману. Хіба ж не диво дивне, що всі глузують і сміються з потворного, огидного крдупля, а щойно він з'явиться, то починають його вихваляти як найрозумнішого, найученішого, ба навіть найвродливішого з-поміж усіх студентів. Та що й казати. Хіба ж зі мною діється не те саме? Хіба мені не здається часом, що цинобри розумний і гарний? Тільки у присутності кандіди, лихі чари не мають наді мною сили, тоді цинобрь залишається дурним потворним виродком, але хай там що, я стану проти ворожої сили. У моїй душі мріє передчуття, що якась несподіванка дасть мені в руки зброю проти лихої потвори. Байтазар пішов назад до крепеса. Йдучи узліссям, він помітив на шляху невелику, навантажену речами коляску, з якої хтось привітно махав до нього білою хустинкою. Він підійшов ближче і впізнав сеньора Вінченцо з біоку, відомого на весь світ віртуоза Скрипаля, якого він надзвичайно цінував за його прекрасну майстерну гру і в якого вже два роки навчався грати. От добре, вигукнув з Біока, от добре, мій любий пане Бальтазаре, мій дорогий друже й учню, що я зустрів вас тут, щоб сердечно з вами попрощатися. Як? запитав Бальтазар, як, сеньоре з Збіоко, невже ви покидаєте Керепис, де всі вас так шанують і поважають, де без вас не можуть обійтися? Еге ж? відповів Збіока, і з гніву вся кров линула йому до обличчя. Еге ж, пане Бальтазар, я залишаю місто, де всі люди знавісніли, місто, схоже, на велику божевільню. Вчора ви не були на моєму концерті, бо гуляли за містом, а то б захистили від скаженого натовпу, що накинувся був на мене. Але що ж сталося? Скажіть на Бога, що сталося? скрикнув Бальтазар. Я грав, мовив Збіока. Найважчий концерт віотті. Це моя гордість, моя радість. Ви чули, як я граю його і завжди ним захоплювалися. Вчора я був, можна сказати, у найкращому гуморі. Кажу вам, Веселий, радісний, жодний скрипаль у цілому світі, навіть сам віоті, не зміг би краще заграти. Коли я скінчив, знялися оплески бурхливі, несамовиті, справжній фурор, кажу вам, як і слід було чекати, я скрипку підпахву і виходжу, щоб красненько подякувати. І що ж я бачу, що я чую? Всі, не звертаючи на мене ніякісінької уваги, з'юрмились в одному кутку зали і репетують, як навіжені, браво, бравісімо, божественний ценобере. Яка гра, яка поза, яка сила, яка досконалість. Я кинувся туди, проштовхуюсь, а там стоїть ледве на три лікті заввишки. Паскудний малюк і репить огидним голосом. Е, прошу, нема за що? Заграв, як умів. І щоправда, я тепер найкращий скрипаль у Європі та й у всіх інших відомих частинах світу. Стонадцять кіп чортів. закричав я. А хто ж тут грав? Я чи цей хробак? А що малюк і далі мимрив дякую, уклінно дякую, то я хотів підбігти до нього і схопити його всією аплікатурою. Коли це всі кидаються до мене і починають плести несусвітні речі про заздрість, ревності та недоброзичливість. Тим часом хтось вигукує, а яка музика? І всі знову заходжуються а яка музика, божественний цинобр, геніальний композитор. Я ще завзятіше кричу та невже ж тут усі подуріли, геть з глузду з'їхали? Це ж концерт Віоті, і я, я відомий на весь світ, Вінченцо з біока грав його. Та мене міцно хапають. Кажуть щось про італійську біснуватість. Про її дивні напади. Затягають силоміць до сусідньої кімнати, поводяться зі мною як із хворим, як із божевільним. Незабаром убігає до кімнати сеньора Брагаці і падає непритомна. З нею сталося те, що й зі мною. Щойно вона закінчила свою арію. Зала здригається від браво, бравісімо, це І всі репетують. Що ніхто в світі так не співає, як синобер. А він знов говнявить своє проклятуще прошу, прошу. Сеньора Брагаці лежить у гарячці і, мабуть, незабаром помре. А я ось рятуюсь утечею від знавіснілого люду. Бувайте здорові, любий пане Бальтазар. Якщо побачите, бува, сеньора Цинобера, то скажіть йому, будь ласка. Хай ніде не попадається на концерті разом зі мною, бо схоплю його за хробачі ніжки і запакую в контрабас через дірку. Нехай там хоч усе життя. Виграє концерти і виспівує Арії, скільки йому заманеться. Прощавайте, мій любий Бальтазаре, і не забувайте скрипки. Сеньор Вінченцо Збіока обійняв закам'янілого сподиву Бальтазара, сів у коляску. І швидко поїхав собі. Чи не мав я рації, сказав Бальтазар сам до себе. Чи не мав я рації, коли казав, що та моторошна химера той цинобр зачарований і напускає на людей ману? Тієї миті повз нього промчав якийсь юнак, блідий, збентежений, з виразом розпачу й безумства на обличчі. Бальтазарові стало важко на серці. Йому здалося, що той юнак один із його друзів, тому він кинувся за ним у ліс, ледве пробіг він двадцять чи тридцять кроків, як упізнав референдарія пульхера, що стояв під великим деревом і, піднявши очі вгору, так нарікав ні, неможливо довше витримати цю ганьбу. Всі надії щезли один лише шлях могила. Прощаю усе, життя, світ, сподівання, кохана. Цими словами він вихопив у розпачі пістоля з за пазухи і приставив до лоба. Бальтазар блискавично підскочив до нього, рвонув у нього пістоля з рук, відкинув його геть і крикнув Пульхере, бійся бога. Що з тобою? Що ти робиш? Референдарій. Кілька хвилин не міг отямитись. Майже непритомний, він упав на траву. Бальтазар присів до нього і почав утішати, якими тільки міг словами, не знаючи, через що він упав у такий відчай. Сто разів питав Бальтазар, що ж таке страшне сталося, що навело його на чорні думки про самогубство. Аж поки нарешті Пульхер глибоко зітхнув і почав. Ти знаєш, любий друже Бальтазаре, моє скрутне становище, знаєш, як я всі свої надії покладав на посаду таємного експедитора, що відкрилась у міністерстві закордонних справ, знаєш, як ретельно, як пильно готувався я до неї. Я подав свої праці і з радістю довідався, що вони отримали цілковите схвалення в міністра, з якою певністю став я сьогодні вранці до устного іспиту. В кімнаті я застав маленького потворного карлика, якого ти, напевне, знаєш під ім'ям пана Цинобера. Радник посольства, якому доручено було провадити іспит, привітно підійшов до мене і сказав, що на ту саму посаду. Яку я хочу отримати, зголосився також і пан синобер, тому він буде екзаменувати нас обох. А потім шепнув нишком на вухо Ви можете не боятися свого супротивника, любий рефрендарію, бо праці, які подав малий синобер, просто жалюгідні. Іспити почалися. Жодного питання радника не залишив я без відповіді. А синобер. Не знав нічого, ну просто нічогісінько, і замість відповідати рохкав і квакав якусь нісенітницю, якої ніхто не розумів, і так непристойно хвицав ногами, що кілька разів навіть упав з високого стільця і я мусив його піднімати. Серце моє аж затремтіло з радості. Приязні погляди, які радник кидав на малюка, я вважав за найгіршу іронію. Іспит закінчився. Але хто опише мій жах. Мов громом прибило мене, коли радник підійшов до малюка, обійняв його і сказав Найшановніший добродію, які знання, який розум, яка дотепність. А потім до мене? Ви мене дуже розчарували, пане Пульхер. Ви ж нічогісінько не знаєте. І не ображайтеся, але таким способом підбадьорювати себе на іспитах, як оце ви неузвичайно та й непристойно. Ви не могли навіть на стільці сидіти. Кілька разів падали, і, і панові Ценоберові довелося вас підводити. Дипломати мусять бути тверезі і розважні. Бувайте, пане референдарію. Я думаю, що то якісь безглузді жарти і наважився піти до міністра. Він звелів мені передати, що не розуміє, як я ще й насмілився турбувати його своїм візитом після того, що вчинив на іспитах. Адже ж він знає все. Посада, якої я так домагався, вже віддана панові Циноберові. Отак якась пекельна сила перекреслила. Мені всі надії, і я хочу добровільно відібрати собі життя, яке віддано на поталу таємному фатумові. Залиш мене. Ні за що. вигукнув Бальтазар. Перше вислухай мене. І він розповів йому все, що знав про це починаючи від першої зустрічі з ним коло Керепеської брами. Про те, що сталося між ним і малюком у Терпіновім домі, і про все, що тільки но ну, почув від вінченцо Біоки. Одне лише з певністю можна сказати, додав він на останку, що в кожному вчинку тієї поторочі є щось таємниче, і повір мені, друже Пульхере, коли тут діють якісь пекельні чари, то треба тільки твердо опертися їм. І перемога буде наша. Аби лише мужність. А тому не вдавайся в тугу і не роби нічого, не подумавши. Об'єднаймося проти недолугого відьмака. Відьмак. вигукнув, зрадівши, референдарій. Еге ж, відьмак. Справжнісінький проклятий відьмак. Що правда, то правда. Але ж, друже Бальтазаре. Що це з нами? Чи нам не сниться? Відьмаки, відьми, чар. Хіба ж не позникало все це давним давно? Хіба ж багато років тому князь пафнутій Великий не запровадив освіти і не вигнав з країни всієї нечисті, всього незбагненного? Та як же та клята погонь зуміла все таки тайкома пролізти до нас? Сто кіп чортів. Та ж треба звернути на неї увагу поліції, митників. Але ні ні. Тільки людське божевілля, або чого я найдужче боюся, величезне хабарництво винні в нашому нещасті. Проклятущий цинобир, мабуть, неймовірно багатий. Недавно він стояв перед монетним двором, а люди, показуючи на нього пальцями, казали. Гляньте на цього маленького, гарного пана. Йому належать усі гроші, які там карбують. Е, мовчи, відповів Бальтазар, мовчи, друже, не гріш ми орудує ця потвора тут щось інше. Щоправда, князь Пафнутій запровадив освіту на добро й користь свого народу і своїх нащадків, а про те дещо дивовижне і незрозуміле. В нас залишилось, так би мовити, приємні дива для хатнього вжитку. Наприклад, із нікчемної насінини виростають височезні струнки дерева або всілякі овочі та городина, якою ми напихаємо своє черево, адже ж дозволено різноманітним квіткам і метеликам на своїх пелюстках і крилах мати найблискучіші барви, ба навіть. Носити найдивніші письмена, про які ніхто й не знає, чи То Олія, чи Гуаш, чи акварель, і жоден майстер каліграфії не здатен прочитати те чудесне письмо, а не те, що так написати. Ого, референдарію, і зі мною часом діється щось чудне. Я кладу люльку і починаю ходити по кімнаті, а якийсь голос шепче мені, що я сам. Чудо, чарівник, мікрокосмос порядкує мною і під'юджує на різні безглузді витівки. Але тоді, референдарію, я втікаю до лісу, споглядаю природу і розумію все, що говорять квіти, що журкоче струмок, і мене обіймає небесне блаженство. Ти говориш, немов у лихоманці, вигукнув Пульхер. Та бальтазар, незважаючи на нього, простяг руки вдалечін, немов охоплений палкою тугою. Ти тільки вслухайся, мовив він. Тільки вслухайся, о референдарію, Яка небесна музика лунає в шумі вечірнього вітру в лісі. Чуєш, як струмки співають чимраз голосніше, як кущі й квіти. Приєднують до них свої ніжні голоси. Референдарій прислухався, щоб почути музику, про яку говорив Бальтазар. А й справді, почав він, а й справді по лісі линуть звуки найчудесніші, а й прекрасніші з усіх, які мені доводилося чути в житті, і глибоко западають у душу. Але це не вечірній вітер, не кущі. Не квіти співають, а здається, ніби хтось у далині торкає найглибші голосники в гармонії. І пульхер мав рацію. Справді до них наближались повні всегучніші хвилі акордів, подібні до звуків гармонії, але нечуваної величі й сили. І коли друзі пройшли далі, Перед очима в них відкрилася така чарівна картина, що вони з подиву остовпіли, наче прикипіли до місця. Недалеко від них їхав лісом чоловік, майже по китайському зодягнений, тільки на голові в нього був пишний берет із гарним плюмажем. Карета його була подібна до розтуленої мушлі з блискучого кришталю, двоє високих коліс. Здавалося, теж були зроблені з того самого матеріалу. Коли вони крутилися, то лунали чарівні звуки гармонії, які наші друзі й почули ще здалеку. Два сніжно білих однороги в золотій упряжці везли карету, де замість візника був золотий фазан, що держав у дзьобі золоті вішки. а ззаду сидів великий золотий жук, який, здавалось, махаючи крильми, навівав на дивного чоловіка в мушлі прохолоду. Проїжджаючи повз друзів, чоловік їм уклонився. Тієї ж миті з блискучої головки довгого ціпка, якого незнайомий тримав у руках, на бальтазара упав яскравий промінь. юнака, немов Хто вколов у самі груди. Він здригнувся і скрикнув Ох. Чоловік подивився на нього, усміхнувся і кивнув головою ще привітніше, ніж перше. Коли чарівна карета зникла в густому чагарнику, і тільки чутно було ще ніжні звуки, гармонії, бальтазар кинувся прителеві на шию. Не тямлячи себе з радощів і захвату, і вигукнув референдарію. Ми врятовані. Оце був той, хто розіб'є нечистиві циноброві чари. Не знаю, сказав Пульхер, — не знаю, що зі мною тепер діється, чи я сплю чи марю одне лиш правда, що мене сповнює якесь невідоме раніше почуття. І в мою душу вертаються втіха і надія.